У Миколаєві відбувся відкритий турнір клубів джиу-джитсу. Участь у ньому взяли як миколаївські спортсмени, так і гості з Херсону. Загалом понад 100 учасників. За запеклими двобоями на татамі спостерігала й наша знімальна група. Цей турнір – чудова нагода для новачків проявити себе. Досвідчені спортсмени вкотре змогли довести свою майстерність суддям та глядачам. Змагання відбулись на базі спортивного комплексу 79-ї окремої десантно-штурмової бригади. Мы организовали это мероприятие на территории воинской части номер 79 военно-воздушно-десантных войск. Вот, они нам очень помогли с помещением, и как бы это знаковое такое мероприятие. Ну, многие дети, многие спортсмены занимаются, детей военных у нас тренируются и так далее. Мы привезли небольшую, но очень эффективную молодую команду. Вот, рассчитываем, конечно же, на победу, но самое главное – это опыт. Опыт, который дети выносят с соревнований, в первую очередь, получают мотивацию на дальнейшее движение. У чемпіонаті беруть участь діти віком від 4 до 17 років. Юних спортсменів поділили за віковими та ваговими категоріями. Випробувати свої сили з бразильського джиу-джитсу приїхали і молодші учасники клубу ММА «Ніколаїв». Наші молодші друзі, скажімо так, воспитанники. Вот, это у них не первое соревнование, у некоторых сегодня будет дебют. Вот. Что могу сказать? Ну, ребята настроены, готовы. Я думаю, что у них все пройдет успешно. Анастасія Гнєткіна на татамі відстоюватиме честь херсонського клубу «Катран». Дівчина вже 2 роки у спорті. За цей час встигла завоювати 14 медалей. Тож послаблення суперникам не дочекатись. Мальчики на уступки не йдуть, а йдуть на равних путях, ну, целях. На равных целях. Потому что это бразильская джиу-джитсу, тут жалеть никого не надо, а бороться жестко. Сашко Поліщук, окрім джиу-джитсу, займається рукопашним боєм. При цьому хлопець успішно поєднує спорт та навчання у школі. Учусь неплохо, но, по крайней мере, учителя гордятся, то, что если там надо по физкультуре или по какому-то другому предмету показать кого-то, то меня еще берут ребят. Переможці змагань у своїх категоріях отримають призи і нагороди. Для наймолодших спортсменів організатори підготували подарункові сертифікати від спонсорів. А кращі з кращих поїдуть додому з грошовими преміями. Наталія Якобсон, Юрій Руденко. Телевізійні новини Миколаївщини.